Буде проведено прес-тур для засобів масової інформації всієї України. Це Тернопільщина туристична. Програма маршрут вже написана, тобто є маршрут прокладений. Це, звичайно, буде відвідування насамперед, починаючи із Зарваниці, у нас буде проходити Бучач і Славутні Суми. Того разу вони хетно-то теж підтримали нас, хочуть подивитися Славу Дністру і привабити туристів. Крім того, самого 18 травня буде протягом дня, звичайно, вже буде працювати виставка. Відкриття самої виставки планується о 13 годині. Значить, участь будуть брати туроператори, турагенти. Крім того, участь беруть готелі, готельний бізнес, ресторанний бізнес, діази, національні парки, районні державні адміністрації. Цього року районні державні адміністрації будуть показувати саму привабливість, тобто бренд району як туристичного. Тобто не потрібно всього показувати, а якийсь один бренд. Якщо ми беремо Бущівщину, звичайно, вони славляться своїми вишиванками. От ми хочемо, щоб вони показали свій фестиваль, зразу і запрошували людей на вересень місяць на свій фестиваль і показали цей бренд. Якщо взяти Збараж, так, теж вони мають свій бренд, це є замок і палац Вишнівецького, теж вони будуть показувати свій бренд і так далі. Тобто в такому напрямку ми почали працювати. Крім того, будуть запрошені, ну, обласні державні адміністрації, я вже наголосила, туристичні підприємства, страхові компанії, навчальні заклади, тут теж візьмуть навчальні заклади на міста Тернополя і нашої області, де випускають фахівців туристичного напрямку. Далі, печери Тернопільщини ми покажемо один великим стендом, де в нас буде брати і Бущівщина участь, і Чортків. Крім того, заклади розміщення, заклади харчування, де теж вже наголошую, що є більше 12 закладів харчування, де будуть брати участь у фестивалі, музеї, сільські садиби, ми цього разу ще одне містечко внесли, це якраз сільські садиби, санаторно-курортні заклади, ну і такі розважальні наші центри, які є. Відповідно, на сьогодні, мабуть, я вже наголосила, більше 60 учасників є, але ми...